У пошуках напарника у Сполучених Штатах кандидатка у президенти від демократів Камала Гарріс ніяк не може визначитися зі своїм віце-президентом. Переговори з претендентами напередодні тривали до пізньої ночі. З 6 кандидатів обрали 2 і відсіяли решту. Але й досі немає фінального рішення єдиної кандидатури. Які рейтинги на сьогодні? Як другий номер може допомогти демократам? І чому пів Америки і надалі підтримує Трампа? Наш спеціальний кореспондент Дмитро Онопченко отримав і проаналізував дані свіжих соцопитувань. Американська преса ще із вихідних прогнозувала, що саме сьогодні Камала Харріс мала визначитися зі своїм напарником, кандидатом у віце-президенти. І суботу, і неділю до пізньої ночі за зачиненими дверима проводили зустрічі із 6 претендентів. Ну і люди з близького оточення кандидатки від демократів кажуть, що для Камали є дуже важливим людський фактор. Щоб із напарником, віце-президентом, їй було по-людськи комфортно. І пройти перегони, і якщо оберуть потім працювати спокійно, без конфліктів, розділивши обов'язки і делегувавши своєму другому номеру певні повноваження. Судячи з усього, пошук затягнувся, рішення протягом дня так і не оголосили, і тому, вірогідно, воно з'явиться на цьому тижні. І, як сподіваються демократи, вплине на рейтинг. А обидва кандидати станом на зараз йдуть на рівних. Ось, подивіться. Різні соціологічні служби дають різні цифри, тому найбільш об'єктивним рейтингом є ось цей, що враховує дані одразу 97 опитувань. І різниця, фактично, всього на 1%. 47,6 у Трампа, 46,5 у Харріс. Соціологія показує, що Харріс фактично не мала серйозного рейтингу до моменту, поки її не висунули замість Байдена. Але далі, ви бачите це на графіку, сталося стрімке зростання, аж до того, що в Америці зараз немає одноосібного лідера. Розрив мінімальний. Ну, тут треба розуміти особливості американської виборчої системи, коли можна набрати арифметичну більшість голосів, але програти вибори в цілому. І тому, ви ще не раз в ефірах це почуєте, варто придивлятися до розкладу сил у тих штатах, які здатні вирішити долю цих перегонів. Це так звані swing states, мінливі штати, які на одних виборах здатні підтримати демократів, на інших передумати і дати голоси вже республіканцям, і навпаки. Тому у Штатах така увага, кого все ж таки, Трампа чи Харріс, восени підтримує 7 штатів, які і є ключем до перемоги. Аризона, Невада, Вісконсін, Мічиган, Пенсильванія, Північна Кароліна, Джорджія. І тут на зараз Харріс лідирує тільки в одному штаті. Вирвалася на 2% у Мічигані. Практично порівну різниця на частку відсотка у Вісконсіні. А ось у решті штатів більше симпатиків Трампа. Плюс 4% в Аризоні. А так само плюс 4 в Неваді. Плюс 2,7 у Пенсильванії. Плюс 2 у Джорджії. Різкий відрив на 5,5% у Північній Кароліні. Ви, мабуть, теж бачили у соцмережах і новинах повідомлення, що Харріс начебто різко вирвалася у більшості мінливих штатів. Я перевірив, і це, м'яко кажучи, не зовсім так. Дійсно, з'явилося опитування від Bloomberg, яке демонструє ці тенденції, всі його розпостили. Втім, воно одне єдине. 2, 3, 4 різні соціологічні служби показують, що в різних штатах виборці підтримують, ну, наприклад, Трампа, і один тільки Bloomberg малює відрив демократів на 10%. Так зазвичай буває, коли соціологи хочуть комусь підіграти, певним чином формулюють питання чи формують виборку. Тому навіть до, здавалося б, об'єктивних цифр нам з вами треба ставитися обережно. А от в чому різні служби досить об'єктивно описують громадські настрої, так це щодо того, що саме турбує жителів країни. Ну ось, наприклад, з'явилися свіжі цифри, які дадуть нам з вами розуміння, а чому так багато людей в Америці за Трампа. 65% американців, всі разом, і демократи, і республіканці, сказали соціологам, що країна рухається в неправильному напрямку. 11% не впевнені, і лише 24%, тобто кожен четвертий, вважає, що у сучасній Америці все гаразд. А от за даними агентства Геллапа, серед 3 найбільших проблем, які мають сьогодні США, люди називають економічну нестабільність, а так висловився кожен третій, неефективне управління державою, це назвав кожен четвертий, і навалу мігрантів. Ці 3 питання витіснили і бідність, і расизм, і злочинність. І що цікаво, Росію ще 2 місяці тому згадували серед проблем для США 2% американців. Ну а зараз менш ніж 0,5%.
І ці внутрішні проблеми не тільки змінюють пріоритети американців. Суспільні настрої показують, що люди просто втомилися від проблем і хочуть змін. Хай навіть ці зміни принесе Трамп. І якщо Харріс та її новому віцепрезиденту вдасться показати, що вони не частина старих проблем, вони здатні дати Америці ті зміни, то з'явиться шанс восени виграти у Трампа і республіканців. Але для цього потрібен час, його не так вже й багато, тому невизначеність триватиме до останнього. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».